Та все йде до того, що черги на шиномонтажі щороку будуть зменшуватися. Світовий тренд – не лише електрокари, а й різноманітні малі електричні пересувні машини. Самокати, скутери, моноколеса, сігвеї, гіроборди – не вимовиш навіть, а люди вже їх обкатують. Доступно, швидко, екологічно і сучасно, розповідає Анна Нестеренко. Бути мобільним і не шкодити природі – ці тренди змушують людей по всьому світу масово пересідати з авто на електротранспорт. Пішком, звісно, полезно, але не дуже швидко. А на машині стоїш в пробці. Скутер – ідеальний варіант. Віктор уже рік як проміняв машину на електросамокат. Києвом пересуватись удвічі швидше, а заряду батареї вистачає щонайменше на 30 кілометрів. Навіть якщо сідає в машину, скутер бере із собою. Постійно воно в мене живе в машині, і якщо їду на машині і став десь в пробку, можу достати скутер і поїхати далі на скутері. Тобто от так потім складається, в принципі, взяв і понес. Запас батареї – перше, на що слід зважати при виборі самоката. Вони, до речі, на будь-який гаманець – від 6 до 100 тисяч. Ось, приміром, оптимальний варіант за 14 тисяч. Витримує вагу 105 кілограм, запас ходу 30 кілометрів і швидкість 25 кілометрів на годину. А ось цей дитячий і ціну має скромнішу, і характеристики. Максимальна швидкість даної моделі – 12 кілометрів на годину. Запас ходу – 10 кілометрів. Та навіть якщо батарея раптово сіла, зарядити самокат можна від найближчої розетки. В комплекті йде спеціальна зарядка, ви вімкнули в порт, потім в розетку, 4 години і заряд готовий. На відміну від іншого модного електротранспорту – моноколіс, сігвеїв, гіробордів – самокат ще й легко приборкати. Перевіряю на собі. Тобі потрібно відтолкнутися і нажати газ. Це тормоз, це дзвоночок. Опанувати цей вид транспорту виявилось не так вже й складно. Він легкий, компактний і зручний. Щоправда, місць у столиці, де можна і собі зручно їздити, і іншим не заважати, майже немає. Спеціальних велодоріжок обмаль, тож доводиться маневрувати між людей на тротуарах. Бордюри – теж перешкода. Через маленькі колеса перестрибнути, як на велосипеді, їх не вийде. Треба злізти з самоката і перейти дорогу пішки. Інакше його можна пошкодити. Переднє колесо самоката, в якому внутрі знаходиться електричний мотор. Боїться перше – це механічні удари в колесо. Тому що відбувається деформація. У цьому сервісному центрі лагодять електросамокати. Найчастіша проблема – пробиті колеса або зламані акумулятори. Нерідко це провина самих власників. Ремонт дорогий до кількох тисяч, тож треба знати прості правила. Електротранспорт потрібно правильно хранити. Тобто його не можна хранити на холоді, його потрібно хранити в сухому місці, щоб не попадала туди ніяка влага. Батареї, вони дуже бояться холодності. Вибираючи самокат, не купуйтесь на дешеву ціну. Краще придбайте відомий бренд, вони надійніші і дешевші в ремонті. Анна Нестеренко, Ростислав Чомко та Віктор Зеленков. Факти ICTV.